Працівники Липкуватівського аграрного коледжу вже двічі в грудні 2015-го пікетували Нововодолазький суд. Люди стомилися від судової тяганини, яка триває вже більше року. Вони відстоюють право коледжу на землі, які раніше використовували працівники і студенти навчального закладу. Це майже 5 тисяч гектарів, які поки використовують ті, кого липкуватівські аграрії називають не інакше, як рейдери. Рейдери у нас забрали нахабно землю. Це близько 5 тисяч гектар, а якщо бути точними, 4890. Зробили ми 5 років назад приблизно технічну документацію. Заплатили за неї на тодішній час більше 100 тисяч гривень. Але ж за ці 3 роки, з 2010 по 13-й, відділ Державного агентства Новодолащини, Новодолазького держземагентства, упорно не реєстрували цього. Ну, з яких причин ми тепер догадуємося вже на сьогоднішній день. І вже роздали раніше домовленим фермерам. Тому що, до речі, один із фермерів із Полтавської області та 510 громадян України з різних куточків України взяли по 2 гектари на особисте селянське господарство. Жодному працівнику і пенсіонеру нашого підприємства Липкуватівського аграрного коледжу не було запропоновано, але ж вони пропрацювали 20, 30, 40 і навіть деякі 50 років на цій землі. Сподівання на перемогу в боротьбі за землю у липкуватівських аграріїв є. Феміда на їхньому боці. Проте засідання районного суду, яке б мало поставити крапку в цьому питанні, вже кілька разів переноситься. На сьогоднішній день така тяжба судова у Новодолазькому суді по розторгненню договорів оренди між Носовським та Павленком і обласним держземагентством. Тобто ми, вроді як і не повинні судитися, нам поверніть незаконно забрані землі, а тоді вже нехай розбираються, хто хоче, хто там прав, хто не прав. Але ж на сьогоднішній день так не виходить. Суд нахабно затягується. Уже сьогодні сьоме засідання, де без ніяких причин не з'являються представники Держземагентства в Харківській області. Працівники Липкуватівського аграрного коледжу та його студенти сподіваються, що свою землю вони нарешті повернуть. В навчальному закладі ставляться до чорноземів бережливо, не використовуючи хімікатів для їхнього обробітку. Тому частими гостями у коледжі є іноземці, які приїздять купувати екологічно чисте насіння. Липкуватівські аграрії чекають на останню крапку в своїх поневіряннях у судах, а якщо суд буде не на їхньому боці, збираються з акцією протесту до столиці.